Не дивлячись на санітарні обмеження і загальнонаціональний карантин, одесити продовжують ходити на ринки. Причому неважливо, будній це день або вихідний, то завжди яблуку нема де впасти. На новому ринку намагаються дотримуватись всіх запропонованих рекомендацій. Продавці працюють в масках і рукавичках. На прилавках товар, як завжди, свіжий і найкращий. Хоча покупців, звичайно, стало менше, ніж зазвичай. Ну, зараз реже. Ну, іменно старенькі. Може, їм допомагають соціальні служби, не знаю, але реже ні. Так, многі на дачах уїхали. Ми знаємо наших постійних покупців, які сказали, що уїдуть просто, щоб... Ну, как бы самоизоляция, вот это вот все понимают, что только это спасение наше. Но все равно люди как-то придерживаемся всеми вот этим. Вот все в масках, все от адміністрації до всіх. Хочеться, щоб наш ринок був примірний. Одесити визнаються, ні за що не поміняють свій улюблений ринок на супермаркет. Причому аргументується кожен по-своєму. В супермаркеті ще більше толпа в замкнутому пространстві. Я вчора намагався зайти. Самый безопасный вариант – это рынок. Мне здесь удобнее. Ну вот удобнее, больше выбора. Ну мне надо кофе купить здесь. Там такого кофе, как здесь, вот там нету. Що стосується цін, то надивлячись на карантин і Великдень, що наближається, вони тут не кусаються. Продавці не піднімають вартість продуктів, так як розуміють, з грошима зараз складно у всіх. Навпаки, на деякі овочі ціни впали. Так, наприклад, молоду картоплю можна придбати в межах 50 гривень, а якщо вже очищено, то за 60-70. Огірки поки тримаються в районі 50 гривень за кілограм, а помідори трохи подешевшали. Їх можна взяти за 75 гривень за кілограм. Наша продукція вітчизняна залишилася в тих самих цінах, тих самих цінових категорій. Продукція наша вся падає, тому що нікуди це все реалізувати нашим. Наші люди, які вирощують, їм просто нікуди це все реалізувати. Це не падає, зайка, потихоньку падає. Дорожає, що імпортна продукція, яка приїжджає через границю, вона дорожає. Остальне все, слава Богу. А ось з імпортними товарами все не так просто. Закриття кордонів дає про себе знати. Хоч продавці й намагаються сильно на цінку не ставити. Так, любителям цвітної капусти доведеться викласти 150 гривень за кілограм, а за брокколі – всі 200. Подорожала манго цвітна. Брокколі, який імпортний, баклажани, які імпортні, перець, який імпортний. Це подорожало. Завозу нету. Говорять, зараз приїхав товар не на фурі, а на пароході. Що ж стосується м'яса, то в м'ясному корпусі панує стабільність. Свинина і яловичина продається по 120-140 гривень за кіло. Ціни на курку також не змінилися – близько 60 гривень за тушку. Ну і молочна продукція аніскільки не подорожчала. Ні. Якщо будете перекрутити записи, це вже третій рік така ж ціна. Не продається. Продаваемости-то нету, поэтому стараемся как-то пойти навстречу, чтобы немножко продавать-то надо, людей кормить надо. Що робити? Життя така. Так що, незважаючи на карантин, ціни на ринках досить прийнятні. І продавці з радістю відпустять вам саму найсвіжішу і смачну продукцію. Та й черг перед касами немає.